представляємо заклад, ми ліцею номер 17. Грали на груповому етапі, ще в шкільному турнірі, то ми знали, бо ми сильна команда, то ми знали, що ми будемо в фіналі області. Зараз грали проти Кам'янця, виграли 2-0. Грати будемо проти Шепотівки, виграємо Шепотівки, граємо в фіналі. Зібрали самих найкращих, проводили міжшкільні турніри, вибирали, дивилися, підготовлювали дітей. І на сьогоднішній даний час ми маємо таку команду зіграну. Бачите, перші позитивні є у нас, 2-0 перемога. І думаю, на найкращі діти тепер будуть перемагати, вийдемо ми в фінал. Перша проблема була в защиті. Не було ігроків, які крили. Прилітав м'яч. І центра поля теж не було. У нас були шанси, але не використали їх. До рівня спортивної школи ще далеко, бо зовсім не так грались, як ми розуміємо, як би хотілося. Діти виграли, заслужили право, вони представляють. Ясно, що всі їдуть за перемогу, всі хочуть виграти. Як можна? Команда грає настільки, наскільки дає їй можливість грати суперник. За першість обласного етапу всеукраїнського шкільного турніру з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців змагалися 5 команд, які виграли 3 попередніх етапи. Турнір відбувається в 6 етапів. Спочатку кращу футбольну команду визначають у школах області. Далі переможця обирають на міському та районному чемпіонатах. Наступний етап – зональний, за результатами якого обирають фіналіста обласних змагань. Краща команда Хмельниччини представляє область на зональних всеукраїнських змаганнях, після чого визначають кращу футбольну команду України. У цьому році від Хмельниччини участь у турнірі «Шкіряний м'яч» взяли більше 200 навчальних закладів, розповів заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Вікова група 11 років, команда не ті, що вона стала переможцем, 12 років, команда ліцею номер 17 міста Хмельницького, 2005 рік – команда загальноосвітньої школи номер 2 міста Хмельницького. Серед 14-річних футболістів виграла команда Хмельницького ліцею номер 17. Всеукраїнські зональні змагання стартують з 20 травня, розповів Микола Кузнєцов. Фінал турніру «Шкіряний м'яч» запланований на початок червня. Всеукраїнські змагання серед юнаків 2007 року народження, то Ю-11, будуть проходити в місті Славута. Так, що ми будемо приймати всеукраїнські фінальні змагання, до нас з'їдуться 8 кращих шкільних команд з всієї України. Це буде проходити з 4 по 6 червня. Переможцем всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч» команда Хмельниччини ставала в 2006 році. Тоді золото додому привезли футболісти Нетішина. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.